нас з понеділка нашими комунальними підприємствами, так розумію, іншими службами зафіксовані дуже неадекватні дії з боку одного або групи мешканців міста Житомира. І ми бачимо пошкоджені дерев в різних мікрорайонах міста. Найперші пошкодження дерев виявили на одній з головних вулиць міста. Згодом зарубки почали з'являтися у Шудуарівському парку, вулиці Небесної Сотні, сквері на Льотошинського та навіть на військовому кладовищі. Сьогодні до цього переліку додались мікрорайон Маліково, вулиця Святослава Ріхтера та скейт-парк на Новому бульварі. Загалом рани зафіксували вже на декількох десятках зелених насаджень. Загнивання може бути хвороби розвиватися дуже маски. Садовим варом замазали, обробили, очистили, ну, як потрібно. Будемо тепер над ними наглядати, як вони себе будуть почувати в майбутньому. Треба буде якісь підживлення, все будемо дивитись там. Кожне з цих дерев обстежували працівники Зеленбуду. І якщо для дорослих насаджень такі пошкодження можуть бути незначними, для молодих рослин можуть стати фатальними. Та за такі жорстокі дії кривдника очікує досить незначне покарання. Тобто 340-510 гривень на цю особу, громадянина. Це порівняно з тими затратами матеріальними, моральними, фізичними, які несуть працівники Зеленбуду і взагалі. Ми ще не знаємо, які будуть наслідки. Все може бути, і якщо дерева загинуть, то, скажімо так, навіть ті 340 або 510, якщо будуть накладені штрафні санкції, вони не будуть виправдовувати себе. Заступниця начальника інспекції з благоустрою міста Житомира зазначає, вандал ставить зарубки виключно на цілком здорових деревах. І пояснити дії кривдника природи не може. Надія на те, що його відшукають, тому що, ви розумієте, сьогодні скільки вже об'єктів ми перерахували, вже більше десятка. Саме головне – це вандалізм на військовому кладовищі. Як пояснити людям, чому дерево з прізвищем героя, воно сьогодні вже пошкоджено, і ми повинні вжити заходи, сказати, що ось ми знайшли, ми вибачаємося, ось такі-такі наші дії. Але все робимо для того, щоб зберегти і ці дерева продовжували рости і в пам'ять про тих, кого немає. І вандала таки шукають. Спочатку чоловіка зафіксували камери на території скверу на розі Лятошинського та Небесної Сотні. Далі переглянули записи з усіх можливих сусідніх вулиць, аби вирахувати схему руху кривдника. Шукали з інших камер, з обидві Корольова, думали, з Майдана Корольова, бачили, переписувалися. Взагалі, нічого. Тобто, перебрали по декілька діб з різних напрямків, але... З відео видно, вандал наносить по два удари сокирою на кожне дерево. Працює зазвичай під час комендантської години та вичікує, аби поруч не було жодної людини. Усі відео та фотодокази передані до правоохоронних органів. Вони й будуть встановлювати особу. В першу чергу це вже відбувається, це перегляд камер відеоспостереження, співпраця з інформаційним центром. Та інші заходи, про які я зараз не можу озвучити, так скажемо. Цієї особи, її затримання, припинення та документування цього діяння. На даний час вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 хуліганства. Відповідно до цієї статті, дії підозрюваного караються штрафом або арештом на строк до 6 місяців, або ж обмеженням волі на строк до 5 років. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1. Вакцинація – це не лише про коронавірус. У громадському транспорті, закладах харчування, місцях відпочинку нас підстерігають мільйони інфекцій, що спричиняють різні хвороби. Тож в Житомирській області триває імунопрофілактика населення, хоча на початку війни з цим були певні проблеми. Ситуація була досить складна. Доступ до вакцин був, але фактично не було дітей, яких вакцинувати. Дуже багато у нас внутрішньо переміщених осіб, які поїхали спершу через бойові дії з нашої області. Через відсутність попиту термін зберігання деяких вакцин закінчився, тож вони стали непридатними до застосування. Наразі ситуація стабілізується. Десь місяць-два приблизно терміну часу на деякі вакцини був попит, але їх не було в наявності. Зокрема, це вакцини від гепатиту Б, були проблеми перебою з ставками БЦЖ. Наразі ми це маємо, ці вакцини. Частина препаратів надходила в якості гуманітарної допомоги. Остання гуманітарна допомога на час воєнного стану прийшла по вакцині кірпаротит краснуха.
Вони є в наявності в медичних центрах первинної медико-санітарної допомоги. Можна звертатися до вашого сімейного лікаря, отримати щеплення. Досі залишаються проблеми з вакциною ОПВ проти поліоміеліту. Та кількість, що була, наразі використана. Найближча поставка очікується в жовтні. Школярі, ті, що йдуть в перший клас, вони можуть отримати всю планову вакцинацію сімейного лікаря, крім оцієї вакцини ОПВ. Оральна від поліоміеліту. Поліоміеліт інактивований в уколах, той, що робиться до року, перші дві дози, він є в наявності. Наразі в області зберігається відставання від плану вакцинації населення. За 7 місяців щеплення отримала лише половина дітей від запланованої кількості. В середньому по більшості показників у нас виконання планів – це 45-46% по більшості вакцин. Ну, можливо, діти вже до навчального року будуть повертатися. І ми наздоженемо показники, бо минулого року ми вже виходили на відсоток 70, незважаючи на ковід. Однак одним з найбільш небезпечних вірусів наразі залишається COVID-19. Щоденно в області спостерігають ріст захворюваності, та вакцини наразі є. І запевняють спеціалісти в досить великій кількості. Є Janssen, є Pfizer і є CoronaVac. Але CoronaVac ми можемо використовувати для тих, хто ще взагалі не вакцинований. Тому що на бустерну дозу, на ревакцинацію, він тільки, якщо вакцинований був коронаваком, можна продовжувати коронавак. З іншими вакцинами воно не комбінується. Наразі в Житомирі працює 4 пункти щеплення від коронавірусу. Для отримання вакцини проти інших інфекційних захворювань варто звертатися до свого сімейного лікаря. Медики закликають – вакцинуйтеся. Це зможе врятувати життя. Окупанти, які захопили Запорізьку АЕС, все частіше влаштовують різні провокації, що загрожує ядерною катастрофою не лише Україні, але й всьому світові. Фактично, росіяни тероризують усе людство. На атомну станцію уже вирушила делегація МАГАТЕ, яка повинна визнати порушення ядерних протоколів Росією на станції. А поки ж медики нагадують, як правильно проводити профілактику калієм йодидом у разі радіаційної аварії. Діти місячного віку – це 16 міліграм. Від місяця до 3 років – 32 міліграма. Від 3 років до 12 – 62,5 міліграма. Підлітковий вік – 13-18 років. Так, доросле населення віком до 40 років – це 125 міліграм. Людям за 40 потрібно радитися із лікарями. У Міністерстві охорони здоров'я зазначають, у разі аварії на ядерних установках може відбутися викид радіоізотопів йоду, цезію, стронцію та інших радіонуклідів. Тоді ж утворюється хмара, яка далі забруднює усе, навіть їжу. В свою чергу радіоактивний йод швидко поглинається щитоподібною залозою і згодом призводить до серйозних хвороб. А тому важливо вчасно прийняти профілактику. Задля цього лікарні області – уже забезпечили калієм йодидом. У травні цього року ми централізовано Міністерство охорони здоров'я в відповідно чисельності населення нашої області отримали поставку препарату калію йодид, який відразу був розподілений між закладами охорони здоров'я області для забезпечення потреб жителів нашої області в разі надзвичайної ситуації. Тож жителям області радять не створювати ажіотаж в аптеках, бо ж у випадку реальної загрози людей забезпечить необхідними препаратами. В разі виникнення надзвичайної ситуації будуть визначені оперативно пункти видачі препарату калій-йод, і про це буде проінформовані наші жителі області. І наголошують, робити це будуть тільки після офіційного сповіщення про радіаційну аварію. Медики ж застерігають, приймати препарат самостійно зараз категорично не рекомендується. Робити це можуть лише люди, які уже мають хвороби щитовидної залози, і виключно під наглядом лікарів. Тому що препарати йода, вони можуть нашкодити, якщо їх приймати непослідовно. Тім працівники аптек кажуть, люди таки почали скуповувати препарат завчасно. Там, де він був, розкупили. У наявності є лише аналоги. Ну, на основі калій-йодида в нас є препарати, що залишилися, але дуже сильно люди розбирають на даний час. Ну, є препарати, аналоги на калій-йодиді, ну, просто вже хочу чисто, щоб був калій-йодид, а не якісь аналоги його. Ну, дивлячись, які. Навіть дешевші, чим калій-йодид бувають. В районі 100 гривень буде пластинка. Іноді 48, іноді 56.
Та у більшості аптек калію-йодиду не було й до цього. Утім, люди наполегливо стежать за наявністю препарату. Люди кожного дня приходять, запитують, калію-йодиду немає, на жаль. Зараз немає. А до цього був? Не було. А люди часто запитують, приходять? Так, рідко, але запитують. З огляду на попит, людей застерігають утриматися від порад з інтернету, де розміщено безліч роликів, як у домашніх умовах можна зробити калій-йодид. Усілякі штучно створені аналоги не менш небезпечні для життя. В жодному разі це не вбереже і не захистить від дійсно ситуації, коли необхідно буде проводити екстрену профілактику після виникнення звичайної ситуації. Медики ж кажуть, якщо ви раптом не встигли прийняти препарат у розгорнутому пункті при лікарні, вийти із ситуації можна, використавши замість таблеток 5-відсотковий спиртовий розчин йоду. Водночас потрібно чітко дотримуватися наступних порад. Це не є заміною таблітованої форми. Але якщо нема можливості прийняти таблетки, то спиртовий розчин в слідуючій пропорції. Це 44 каплі на пів склянки молока для дорослого і для дитини від 5 до 12 років 20 капель на пів склянки молока. Також можна змащувати немовлятам тампоном сіточку йодовану робити на гомілках, передпліччі. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1. Звісно, це був як грім серед ясного неба, коли вранці така новина облетіла нашу громаду. Голова громади згадує ранок 24 лютого. Брати себе до рук потрібно було відразу, адже відповідальність лежала за усе населення. Тож з перших хвилин почали діяти. Головним завданням була безпека людей, тому почали будувати захисні споруди. О 16-й годині ми вже розпочали будувати блокпости на в'їзді в місто Олевськ. Зі сторони кордону з Білоруссю, зі сторони Копіщ і зі сторони центральний в'їзд в місто Олев, зі сторони Новоград-Волинський. Дуже велика допомога була місцевих жителів, які там кинулися на допомогу водії, крани, маніпулятори. Люди давали блоки, плити і все решта дуже допомагали. Микола Миколайович, маючи попередньо досвід у військових діях, взяв командування та координування процесом на себе. Згадує, перша доба була найважчою, адже зброї ще не було, а чутки про можливий наступ з боку Білорусі ширилися щохвилинно. Тоді залучали й мисливців, лісівників та усіх, хто мав бодай рушницю. Та вже наступного дня рота охорони Олевська була повністю готова. Укомплектовані ми згідно штату, все у нас укомплектовано, зброя теж згідно штату. Таких зараз кричущих проблем немає. Ми готові відповісти на будь-яку агресію зі сторони Білорусі. Отримали амуніцію захисники Олевщини, згадує міський голова, найпершими в регіоні. Адже в першу чергу захисту потребували прикордонні громади. Згодом почали прибувати інші військові підрозділи, котрим також намагались допомогти одразу. Ми лише, як місцева влада, допомагали їм транспортом, цвяхи, скоби, плівка, відповідно і захист по термосанації тих захисних споруд, де знаходились військові. Тому варили буржуйки, метал доставали, робили ці труби, навіть побудували на передовій їм баню хлопцям, щоб можна було, скажімо, підтримувати гігієну на передовій. Війна, згадує міський голова, об'єднала всіх. Допомогти прагнули як діти, так і пенсіонери. Хтось віддавав останнє заради інших. З першого дня місцеві волонтери почали готувати їжу для військових, котрі стояли на блокпостах. Готували у садочках, церквах та навіть у власних будинках. Наша порція десь грам 450 до 500, без салата. Даємо гарнір, гарнір з м'ясом даємо, котлету, тефтельку міняємо. Печемо пірошки, рибу запекаємо, стараємося. Як нам Бог допомагає, так стараємося, щоб було добре. Господині розповідають, в перші дні готували щонайменше на 400 осіб. Працюють без вихідних від самого ранку до пізнього вечора. І хоча зараз кількість порцій зменшилась, годують приблизно 100 осіб. Все одно на кухню приходять близько 5-ї ранку. Кажуть, роблять усе заради майбутнього нашої країни. І таких історій згадують у міській раді
тисячі. Перших дві неділі наші люди проявили свої найкращі якості. Вони об'єднались так, як ніколи, я думаю, так вся Україна об'єдналась. От, звичайно, якщо ти від'їхав на годину-півтори десь в сторону, під'їжджаєш, вже захисні споруди біля адміністрації, мішки насипані, все вже сформовано. І попри те, що Олевська громада межує з Білоруссю, сюди почали їхати переселенці. Лише село Лопатичі прийняло 154 біженця. Ми виділили 5 будиночків для переселенців з Донецької, Харківської, Горенки, Гостомеля. Виділили 5 порожніх житлових будинків. Організували в нашому один приміщенні сільської ради, або себе приміщення громади нашої, організували гуманітарну допомогу. Почали всі зносять продукти харчування і одяг для переселенців. В квітні до Лопатичів приїхали Тетяна та Григорій. Вони залишили рідну домівку й усе майно у Бахмуті та разом з дітьми оселилися тут. Будинок їм надала сільська рада, а з речами, згадують, дуже допомагали місцеві. Люди допомогли хорошо нам. От що тут є, це позносили, дали, от. І їсти дала це. Продуктами помогли всім, топливом, дровами, сільський совет, люди все помогли нам. Угу. Так що ми не жалуємося, тільки скучаємо. Люди приносили ліжка, матраци, подушки, постіль, одяг та їжу. Допомагали навіть садити город, тож зимувати тут не бояться. Огород садили, там почали, ми ж не знаємо, як там пропахали, там, ну, думали, все, ну, там навоз розкидали, все. Раз сусідка. Картошку на посадку нам поприносили. З цим зароблями раз прийшла, помогла, розвернулась, пішла. А як звати? А хто знає? За цей час в Олевську роздали гуманітарну допомогу більш ніж 2000 родин. Надавали усе, що було необхідно. Багато вантажу отримували як від місцевих підприємців та благодійників, так і з-за кордону. В першу чергу це місто Тошик, наше місто-побратим. Вони найперші відгукнулися і, значить, направили нам допомогу. Була допомога з Німеччини, з Італії, Іспанії і Туреччини. Надавали допомогу не тільки гуманітарним вантажам, але й технікою. Зокрема, Естонія передала машину швидкої допомоги для міської лікарні. Даний автомобіль дозволяє нам дістатися до пацієнта дуже швидко, тому що в нас парк автотранспорту досить зношений, а дані автомобілі дозволяють дуже швидко. Так як в нас віддалений район, один з віддалених громад, це до Коростня 100 кілометрів, до Житомира 200 кілометрів. Через то цими автомобілі використовуємо як для надання допомоги хворим в межах громади, так і транспортуємо хворих у обласний центр чи в Коростенську районну лікарню. Ми дообладнали ці автомобілі за рахунок коштів лікарні відповідним устаткуванням, встановили кисневе забезпечення і використовуємо як реанімобіль повно обладнаний. Ця машина обладнана. Зараз громаді продовжують допомагати переселенцям. В першу чергу продуктовими наборами та засобами гігієни. Роздають пакунки від Червоного Хреста та ЮНІСЕФ. Збільшили підтримку і для місцевого населення. Даємо тим родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Багато допомоги надходило від обласної ради та військової адміністрації. Зараз громаді створили резерв для тих, хто ще буде перебувати. Адже війна триває і Олевщина прагне підтримувати кожного, хто знайде прихисток на їхній території. Запевняють, готові до будь-якого розвитку подій, тому налаштовані досить рішуче. З першого дня повномасштабної війни підприємець Платон Агієв вирішив допомагати своїй державі як може, аби пришвидшити перемогу. За цей час надавав допомогу військовим, переселенцям та дітям. Зараз стоїть на охороні порядку в Житомирі. Зараз я охороняю порядок нашого міста на околицях, на одному з блокпостів, так як я служу в добровольчому батальйоні територіальної оборони міста Житомира. Загалом волонтер витратив понад 15 мільйонів власних коштів. Та ще нещодавно підприємця намагалися визнати винним за побиття людини, якого той, за його словами, не вчиняв. Суд відпустив чоловіка під особисте зобов'язання. Цей час даремно благодійник не витрачав, а продовжував забезпечувати наших захисників. З 5 серпня по сьогодні я вже витратив 2,5 мільйони офіційно коштів. Останній заказ я вчора замовив 500 плащів для
третьої танкової черкаської, які під Ізюмом стоять, замовив ще 500 рюкзаків та 500 трьохточечних ремнів. А також особисто відвідує та підтримує хлопців на передовій. Вже був під Херсоном, вже був за Запоріжжям, місто Оріхів, був під Ізюмом в третій танковій черкаській. Та на цій неділі їду знову в 46-ю на під Херсон хлопцям, які прорвали оборону орків. І на слідущій неділі їду в дві частини. Одну нашу, ті, що під Харковом хлопці захищають нас, а друга танкова знову дивізія черкаська. Аби допомагати героям, підприємець продає автомобілі, а за вилучені кошти закуповує необхідні речі. Під патронатом благодійника близько 40 військових частин. За свою діяльність Платон Агієв був нагороджений відзнакою Міністерства оборони України. Приємно здивували подарунком міністр оборони наш Олексій Резніков. 25.08 мені вручили відзнаку від міністра оборони за мої заслуги як волонтера. Офіційно. Такий нагрудний знак пошани зазвичай отримують за значний особистий внесок у справу розбудови, розвитку та забезпечення життєдіяльності Збройних сил України. Волонтер зізнається, робить це не заради нагороди, однак вона в нього не перша. Це вже друга відзнака. Це каже про те, що я дійсно допомагаю нашим хлопцям. І дуже завзято допомагаю нашим хлопцям. Хлопці ДШБ 46 також відзнакою офіційною територіальна оборона печатку подарувала. Дуже багато відзнак, грамот. Та нещодавно підприємець знову отримав підозру у вчиненні серйозного правопорушення, а саме за статтею 255 частиною 1 Кримінального кодексу України. Я бізнесмен, волонтер, допомагаю дітям, допомагаю нашим хлопцям, сам служу. Зі зброєю, як ви бачите, зі своєю. Не сиджу на місці, а поліція вважає, що я злодій в законі, який на сьогодні повинен сидіти в тюрмі. Та навіть попри це волонтер запевняє, він і далі буде робити усе можливе заради нашої перемоги.